Під звуки трембіта на Брянянці невеликою колоною пройшли від Майдану Шевченка до пам'ятного знака, що по вулиці Мазепи. Поминальний захід продовжився панахидою за невинно убієнними. Вшанувати пам'ять жертв голодоморів прийшло керівництво та представники місцевої влади, підприємств, установ та організацій, духовенство, депутати обласного, районного та міського рівнів, громадськість, школярі і ті, кому небайдуже минуле та майбутнє України. Присутні помилилися за упокій душ померлих. До пам'ятного знака жертв голодоморів поставили квіти. З історичною довідкою виступив член Національної спілки журналістів України, голова обласного методичного об'єднання вчителів історії Володимир Цвягла. Він пригадав ті страшні для українців голодні роки. Ми вшановуємо пам'ять невинно убієнних наших земляків, українців, які помирали через те, що просто були українцями. Голодомор 1932-1933 років – це штучний голод, який був спланований тодішньою більшовицькою владою супроти українського населення, зокрема проти українського села. За неточними даними українських істориків, померло від голоду від 7 до 10 мільйонів українських селян. Школярі Федьківської школи читали вірші та співали пісні, присвячені трагічним сторінкам історії українського народу. Вмирали у хатах і на порогах, вмирали сінами і селами вмирали, всіх в одну яму іноді ховали. О, скільки їх, яким би світ творити! Уроки голоду навіки відійшло у вічність, щоб у серцях наших навіки залишились. Навіть ні свіча, ми хотіла крити за плеча, ти хотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до сил не годину. За різними твердженнями істориків, за час геноциду українського народу загинуло до 10 мільйонів українців. Переважно це було сільське населення. Від голоду помирали цілі села. Поминальний захід завершився хвилиною мовчання. Надвірнянці також долучились до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті».